Квартет гітаристів Київ та солісти Національної філармонії України Єлізавета Ліпітюк і Роман Смоллер презентували в рамках камерного абонементу спільну програму. Її прем'єра мала успіх у столичних глядачів. Ця унікальна програма представляє антологію української поезії 19 та 20 століть, покладена на музику сучасного композитора Романа Смоллера. Від Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка, Максима Рильського до Василя Стуса, Василя Симоненка, Бориса Олійника. Погодьте, шановне пацо, що це є світ нашої української поезії. Деякі вірші з програми є відомими, а деякі композитор відкрив для себе вперше. Я відкриваю Франка, він мені співає. Це треба навіть брати менше творів, щоб помістилися інші якісь поети. Тож я можу зробити на слова Франка цілу концертну програму. Також у мене є повністю програма на слова Шевченка, повністю програма на слова Тетіни. А в цій програмі будуть представлені по 2-3 твори, мабуть, у кожного з цих поетів. Вечір вокальних дуетів виявився різножанровий. Завдяки музиці та прекрасному виконанню поезія сприймалась по-новому і викликала захоплення. З Ромою давно вже працюємо і дуже радий, що він такий плодотворний композитор. И советую всем гитаристам обратить на это внимание. Мы надеемся, что Рома нам напишет еще концерт для 4 гитар с оркестром. Ждем с нетерпением. Українську класику і сучасну поезію глядачі відчули душею і серцем. Вигуки браво під час концерту – яскраве тому підтвердження. Чи красує?